Пам'ятник «Скорботна мати». На цьому місці в 1942-1943 роках нацисти закатували 6600 мирних жителів Запоріжжя. Тому щороку у пам'ятні дати до меморіалу приходять городяни, аби вшанувати полеглих в роки війни. Серед учасників мітингу і Олександр Маслов. У тій війні він втратив батька. Отець як ушов в 41-му році, так? В 43-му він погиб в районі Курсько-Орловської дуги. Загиблих в роки війни 1941-1945 років вшанували хвилиною мовчання. Запоріжці поклали квіти до пам'ятника. Вспомніть сьогодні всіх. Для чого? Для того, щоб наші ровесники, наша молодіж, наші діти завжди пам'ятали про те, тому що історія – це традиційна, історія – це пам'ять. Історія, і завжди ми будемо жити до тих пор, поки будемо пам'ятати свою історію. А ця дата історична. Наш народ героїчно сражався, героїчно трудився в годи війни. Ми продовжуємо пошук героїв, які захищали нашу рідну землю. Ми готуємо зал музею, зал героїв нашої запорізької землі. Аби вшанувати пам'ять жертв війни, запорізькі байкери організували мотопробіг. Відправилися до Білорусі, аби й там покласти квіти до меморіалів. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу запоріжці вшанували загиблих і біля пам'ятника «Скорботна мати» у Дніпровському районі. Сьогодні багато прийшло ветеранів на наш мітинг. Це люди, у яких є пам'ять і які сьогодні прийшли возложити цвіти. Вони благодарні тому поколінню, яке змогло не тільки захистити наш народ, а створити ті блага, які сьогодні ми бачимо в нашому місті. Пам'ятний захід відбувся і в Комунарському районі. Там школярі поклали до меморіалу жертвам нацизму квіти та камінці. Так згадали про 20 тисяч розстріляних у роки війни євреїв, а також мирних жителів та військовополонених. За архівними даними, тут поховані 36 тисяч людей. Для того, чтобы пометить места захоронения своих родственников, людей, близких, евреи клали камешки на могилу. И эта традиция существует много времени, мы ее поддерживаем. Анна Крамаренко, Анастасія Полєшко, Світлана Познякова, Юрій Поворознюк, Павло Олійник, Сергій Мельник, телеканал Z.